далеко на сході, за рівнинами і ріками, височить верхів'я самотньої гори. Гноми заповзялися повернути собі вітчизну. Гостей я люблю, як усякий хобіт. Та краще все-таки, коли це гості, знайомі. Пан Бегінс, до ваших послуг. Мене оточили гноми. Що їм тут треба? О, це просто весела компанія. То це і є той хобіт. Ви просили мене знайти вам 14-го. І я обрав пана Бегінза. Мене? Ні. Ні. Хобіти вміють крастись і ховатись як ніхто. І це для нас суттєва перевага. Це наш шанс. Ми повернемо собі Ерема. Гей, пане Бегінз, куди біжите? На мене чекає пригода. Мітрандіре, чому на піврозток? Чому Більбо Бегінз? Це через те, що я боюсь. Він повертає відвагу. То от куди ви зібралися? Всередину гори? Ну то що? Розумним я б такий намір не назвав. Знову проникла у світ ця зла сила. Чого б нам в загадки не пограти? А якщо він програє, що тоді? Тоді, моє золоце, ми його з'їмо. Ми з'їмо Бегінза, з'їмо його всього. Домовились. З кожним із них я пішов би проти наймогутнішого війська. Тримайся! Вірність, честь, гаряче серце. Більшого я не прошу. Дім тепер позаду. Попереду весь світ. Могло бути й гірше. Ти справді так вважаєш? Воістину, казки та пісні і близько не передають твоєї величі. О, смог непереборний. Ми ереборські гноми. Ми прийшли повернути дім своїх предків. Я допоможу вам. Як знати, що він не зрадить? Ніяк. Немає, не буде ніякого підгірного короля. Це ще не кінець. Зло множиться від перемоги до перемоги. Леголас дуже полюбив тебе. Не давай надії, де її нема. Ти не маєш права заходити вгору. Тільки я й маю право. Ми були сліпі, і скориставшись цим, наш ворог повернувся. Я знайшов дещо у гоблінських печерах. Що ти знайшов? Я знайшов хоробрість. Добра річ. Знадобиться. Змій, вогонь і руїна. От що ти накличеш на нас. Він не бачить далі власного бажання. Я не ризикну долею походу заради життя одного викрадача. Його звуть Більбо. Що ж, злодію? Де ти є? Чого ти? Не соромся. Вийди на світло. Все прийде на пам'ять. Я згадаю все, що було. Добре, лихе.
уцілілих і полеглих. Очі поріг в імлі роста, уже дорога млік пропав. Шукали, де ці ночі край, де зір на небі урожай. Тінь і морок, мавполок. Вибереш мир чи війну? Це лиш сон. Тільки війну. Підете зі мною. Востаннє.